В ході проведення обшуку було встановлено близько 40 осіб, які знаходилися в зазначеному реабілітаційному центрі. Із них 8 осіб, які були незаконно позбавлені волі, до яких спричинялися моральний та фізичний вплив, яким погрожували та не випускали з даного приміщення. Всі вони, хтось з них потрапив добровільно спочатку, а потім, висловлюючи наміри покинути зазначений заклад, їх не дозволяли цього зробити. А інших декілька чоловік, трьох чоловік, було з місця мешкання викрадено та силоміць доставлено до даного закладу. Були встановлені антисанітарні умови, в яких мешкали саме дані громадяни. 18 грудня 2018 року двох осіб, зловмисників, було затримано в порядку статті 208 КПК України. Затриманим було вручено підозру, повідомлення про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 127 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Санкція даних статей передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі.